Ось тут. Тут зверху. Сюди підійдіть, над вами, над вами. Обережно. Обережно. Ось жіночка. Так, тримайте, хлопці, цю драбину. Тримаю. Вона не зламана, маленька. Кидайте, кидайте. Ключі кидайте. Зараз 20 літрів гляну. Кидайте. 64-та квартира, будинок, 4-та квартира. Для чого? Йдемо, йдемо, нехай вас глянути. Є, чоловік є, все одно. Обережно! Обережно зверху не рухайтесь, щоб цегла не падала! Вже підходимо вам на допомогу.